Звісно, головний меседж – це продовжувати підтримувати Україну, тому що пройшло вже 1000 днів, звісно, всі вже трохи втомлені, але навіть от ви бачите, як важливо дякувати людям, тому що вони відчувають те, що вони справді прикладаються, що їхня допомога є відчутною, і люди в Україні знають про них, і просто це стимулює продовжувати, звісно ж. Квіти жовті, тому що в Україні, звісно, це ж символ смутку, тому що сьогодні дуже сумний день, звісно. Але попри той самий час, він сповнений надією. Взагалі історія з цими квітами просто чудова, тому що вчора я замовила 500 квіток для цієї акції, і жінка, в якої я замовила ці квіти, вона просто подвоїла їх і сказала, це все донат, будь ласка, якщо це не допомога, я теж дуже вдячна Нідерландам, тому абсолютно всі квіти вона нам дала безкоштовно, і це 1000 квіток, я просто неймовірно вдячна їй. Люди мусять відчувати те, що ми вдячні, і ми справді хочемо це сказати, тому що кожного дня ми бачимо, скільки новин. Нідерланди дали те, Нідерланди дали так. Вибрали ми цю вулицю не просто так, тому що на ній розташовані більшість міністерств, і люди, які сидять і працюють в цих міністерствах, вони напряму вирішують, що буде з українцями далі, з Україною, і наскільки допомога Нідерландів буде великою і стабільною.